про мистецтво фотографії. Завжди багато говорять, тому що це хобі для величезної кількості людей просто по всьому світу, але для деяких це не просто хобі, це вже професія і стиль життя. Власне, зараз з такою людиною ми поспілкуємось. Так, в нашій студії представник нової школи фотографії, у якого погляд на фотографії абсолютно стильний, сучасний, Павло Мальований. Доброго ранку. Привіт, привіт, друзі. Як настрій? Гарний, чудовий. Чому взагалі вирішив займатися фотографією? Що надихнуло? Фотографія для мене була як хобі. Часто займався для себе, фотографував родственників. І як-то з часом переросло в якийсь більш неотлівнюю частину моєї життя. Со временем начал заниматься профессионально, обновился в технике, начал уже создавать какую-то для себя такую интересную картинку и закрутилось, поехало. А как давно занимаешься? Занимаюсь уже немного меньше 2 лет. От у мене питання. Завжди, коли запитуєш у фотографів, ну, наприклад, так, або у людей творчих, в чому ж секрет, в чому фішка? Всі говорять, та немає ніяких особливих секретів, це просто так, от я взяв камеру і в мене все вийшло. Все ж таки, це талант чи необхідно постійно навчатися? На самом деле секретів ніяких немає, тому що, ну, дійсно, потрібно просто, скажімо так, більше практики, немного читати, немного практики, робити як і творчі зйомки, так і для себе, ну, дабы чуть-чуть розвивати своє якесь мислення і свій кругозор. Тобто це лише від людини залежить. Якщо ти сам не навчишся, то чи є якісь, можливо, там курси багато, яких можна відвідувати і навчатися? В цьому ділі дійсно важлива мотивація і важливе вдохновення. Для фотографа дійсно дуже важливо бути вдохновленим. І чим більше ти вдохновлений, тим як-то легше тобі зробити результати, тим він цікавіше виходить. Що надихає вас? Меня надихает, конечно же, в первую очередь, это моя семья, моя девушка. Также я выношу большую благодарность своему, скажем так, учителю в прошлом. Это Сережа Машенко. Сережа, спасибо. Поэтому как-то вот каждый день для меня какой-то новый. Я начал замечать в мелочах то, чего раньше не видел. Поэтому... Взагалі, главная миссия фотографа – это зафиксировать какую-то такую важную... Якийсь важливий момент в житті, пари, чи у кого фотографуєш, наприклад, спіймати оцю емоцію? От у кожного фотографа якась своя цікава індивідуальна картинка, і, ну, скільки б нас багато не було, то кожен фотограф завжди передає щось по-своєму. Бачимо, до речі, зараз фотографії, так, на екрані? Так, так. І ось я звик передавати емоцію. Саме емоцію людей, тому що вона є безцінна і вона особлива. І у кожного вона виходить якось індивідуально та по-своєму. Ну, судячи з фото, які ми зараз бачимо, то в основному це love story, так? Чи є різні Взагалі, починав я із портретів. Я любив дуже фотографувати цікаві портрети, але з часом почав фотографувати love story і зараз вже активно перейшов у весільну фотографію. Ну, що love story, що весільна фотозйомка, мені здається, дуже важливо якось розкрити пару, щоб вона показувала свої емоції, тому що деякі є дуже такими, можливо, соромляться там якось виявити на камеру. От, як спілкуєшся з такими людьми? Чесно говоря, знайти підход к людям достатньо легко, якщо правильно почати з ними общатися, як по мені. Допустим, на днях, от я буквально 3 дні назад фоткав пару, обалденную, сейчас она на экране. И вот... Вы знаете этих людей? Подивіться. Да, знаем. Так. И главное найти подход к людям до фотосессии. Главное начать с ними общаться и просто словить какой-то контакт. И с каждым человеком можно найти хороший подход и выйти на одну волну. А дальше уже просто работа времени, работа... Чи були якісь такі цікаві зйомки, можливо, за кордоном? Да, у мене була зйомка за кордоном, я фотографував за Україною. Фотографував недовго в Іспанії, Барселона. Це був такий мій, скажімо, якийсь навіть старт для початку, тому що мене пригласили фотографувати дівчинку-блогера, яка розвиває свою страницю. І фотографував доволі таки цікаво. І, скажімо так, для першого опиту дуже... Це в минулому році, так було? Ні, це було... Два роки назад. Як довго ти там був? Місяць. Цілий місяць, так? Цілий місяць, так. Тобто ти знімав якийсь такий проєкт, так? Ну, так, грубо говоря, так. Дівчинка розвиває свій аккаунт, їй потрібні різні фотографії. Я фотографував в Барселоні, далі ми поїхали на касту.
От у мене ще будуть питання, міфи, що стосуються фотографії. Необхідно зараз їх розвіяти раз і назавжди. Чим крутіша техніка, тим краще виходять фотографії. Ні. Це перший міф. Розмір має значення? Розмір взагалі не має значення. А в чому, ну, чому, от, в чому основний плюс потім вдалої фотографії? Скажем так, действительно нету вот значения, какой фотоаппарат, либо же какой объектив. Главное — научиться с ним правильно работать. И это первое, что мне объяснили, когда я начал заниматься, потому что, как ни странно, это действительно правда. И вот, вот по-другому никак. І щодо обробки фотографії. Зараз більшість фотографів, ну багато хто з фотографів, можуть сказати, що обробка має величезне значення, тобто можна, ну, грубо кажучи, там нафотографувати або щось, а потім обробити і буде все красиво. Чи обробка — це все ж таки як допоміжний матеріал, допоміжний процес, скажімо так? Обробка грає велику роль, но сказати, що це основа, ні, тому що, ну, в ідеалі зробити фотографію вже максимально, вот, скажімо так, готовою, щоб потім менше над ней сидеть. Но по-разному бывают, разные условия. Бывает и солнечная погода, и пасмурная погода. И приходится подобрать определенную обработку, где нужно чуть-чуть посидеть и подумать. Поэтому в зависимости от ситуации. Взагалі, які плани на майбутнє? Розвиватися більше весільні фотографії? Чи можливо сейчас... створити свою школу фотографії? Пока еще про школу точно не думал, и про мастер-классы, и пока еще рано об этом говорить. Но хочу развиваться в свадебной фотографии исключительно и love story. Действительно, love story, свадебные фотографии. К сожалению, в свадьбе бывают моменты, когда нужно отснять, вот есть определенный момент, и его нужно отснять. А, скажем так, в love story есть полет фантазии, ты можешь немного как бы добавить свою творческую съемку. В ідеалі совмістити це. Павло, хочеться ще запитати, улюблені локації для фотозйомки, якщо ми беремо Полтаву та область, що це за локації, куди може порадити виїхати на фотозйомку нашим глядачам? Раніше дійсно думав, ну от, куди-то виїхати потрібно, далеко поїхати. І зрідка для творчої зйомки, це правда. Недавно ми, допустим, виїжджали в Шаровський замок, і дійсно ця локація дуже, скажімо так, удивила і показала себе. Ну, там красиво дійсно. Да, так, з інтересної сторони. Ну, як правило, чесно говоря, в последнее время стал выходить на улицу, и что не место, то локация, в принципе. Можно найти локацию везде, абсолютно, не играет роли, какая она. Главное, чтобы вот как-то ее правильно увидеть и себе какую-то картинку уже нарисовать. Розповідав про те, що була в тебе зйомка в Іспанії, а в яких би ще країнах хотілося б познімати? Звісно ж, хочеться зняти как бы, в «Стране любви», в Парижі. Дуже хочеться зняти либо же свадьбу, либо же love story, тому що, ну, дійсно, це місце, яке передає атмосферу. Хотілося б іноземців познімати ще, це дуже, скажімо так, великий опит. Ну що ж, хочеться побажати побільше атмосферних фото, побільше яскравих емоцій і, звісно, вдосконалювати себе з кожним днем і потім, щоб ми бачили результати. Я думаю, що глядачі, які змогли тільки ще переглянути, це, звичайно, маленька частина, я думаю, всіх тих кадрів, які вже були зроблені, які ще будуть зроблені, тому бажаємо успіху. Так, в мене є ще буквально одне-два питання. Хоча ти нещодавно почав, але бачимо по фотографії, що в тебе вже достатньо високий рівень, так, фотографія. Чи можеш ти зараз дати поради тим молодим глядачам, які, можливо, зараз зацікавилися, такі, так, хочуть також розпочати. Хочуть розпочати, з чого треба починати? Так, звісно. Саме головне, ну, як по мені, ребята, це просто вот, не заморачуватися, яка у тебе техніка, просто вот, любити те, що ти робиш, і саме головне, мабуть, не зациклюватися на вот, параметрах техніки, що не вистачає там денег на щось, і все. Просто відкрити фантазію і почати фотографувати. Можна з найпростішої, так, техніки? Серйозно, так. Да. Зеркальная какая-то камера, так? Я фотографировал на мыльницу вначале, на зенит вообще, просто потому что мне понравилось это делать. Я со временем уже, когда появилась работа, возможность, я себе пополнял. Тобто це поступово треба розробляти портфоліо, так? От перший крок – хоча б мінімальна техніка, мені потім… Мені кажеться, як і в любой роботі. Потім зробити да. портфоліо, так, і поступово. Ось, наприклад, декілька місяців тому ти також був фотографом на весільному балу, так? І дійсно фотографії вийшли дуже круті. Ось такі проекти, як ми розуміємо, це ти от благодійно, так? Да, фотографуєш абсолютно безкоштовно. Це було, да, більше як благотворительне, тому що дійсно там було кілька фотографів, і как бы, для людей було важно отримати, ну, как бы, скажем, разносторонний взгляд на фотографію. Поэтому как-то каждый внес какой-то свой корректив, и получилась такая красивая серия. Ну, тобі подобається, так, в таких різних проєктах брати участь? В основі, да.
Это, ну, я говорю, она есть как творческая съемка, так и коммерческая. Ну, а зараз переважно якої зйомки? Сейчас, к счастью или к сожалению, в основном коммерческая, потому что все-таки, как ни крути, но фототехника, она затратная и требует хорошего питания, скажем так. Ми дякуємо тобі за спілкування. Ми впевнені, що глядачі, які змотивувались, вони, можливо, навіть і розпочнуть сьогоднішнього дня так фотографувати і розвивати взагалі напрям фотографії в більш такий сучасний вид, так? Так, Павло Мальований, фотограф, гість нашої студії. Ще раз дякуємо. І взагалі, якщо продовжуючи бажати нашим глядачам розпочинати, то головне отримувати задоволення від процесу. Так. Тому що те, що вас захоплює, обов'язково вам принесе задоволення.